Ймовірна перемога Дональда Трампа на президентських виборах у США не вплине на допомогу Україні. У цьому переконаний сенатор зі штату Небраска і член республіканської партії Том Брюер. Американський посадовець нині із візитом в Україні. За плечима у нього понад 36 років служби в армії, участь у боях в Афганістані. Тож він, як ніхто, розуміє потреби фронту, а ще не цурається їздити у зоні бойових дій на Донеччину та Харківщину. Кореспондентка ТСН Оксана Ткаченко встигла поговорити із Томом Брюєром між поїздками до гарячих точок. Дивімося. Ну, а я повернуся сюди з оновленим випуском ТСН вже о 16:00. Все буде обов'язково Україна. Пане Брюер, дякуємо, що погодилися на це інтерв'ю. Дякую, що запросили. Це ваш четвертий візит в Україну. Ми знаємо, що зазвичай ви буваєте на передовій і спілкуєтеся з нашими бійцями. Що ви зараз чуєте від них? Гадаю, що багато солдатів дуже втомилися. Вони на війні 2,5 роки. І на відміну від американської армії, де ми даємо нашим солдатам перерву, воюють 6 місяців, а потім 6 місяців або рік перерви. В них лише короткі перерви і знову в окопи. Людському тілу з часом стає все важче робити це. Без сну, мало їжі, боротьба вдень і вночі. Ми вражені мужністю та силою українських військових. Які місця відвідали цього разу? Які регіони? Упродовж різних моїх подорожей сюди ми були всюди, від Харкова і далі вниз, аж до Запоріжжя і навіть в Одесі. У багатьох місцях по лінії фронту. І в цю поїздку я відвідував майже ті ж місця. Ми не обмежуємо себе у жодній локації, де, як вважає українська армія, можна отримати багато цінних уроків, побачити нове обладнання. Ваша війна тут з використанням дронів – це останні технології. І так воюватимуть у майбутньому. Американці ніколи не воювали у такий спосіб. Тож ми продовжимо мати досвід ваших військових, зокрема, і те, як вони ставляться до поранених, як розміновують території, як вони воюють за допомогою безпілотників, тактики артилерії. Усі ці речі будуть дуже цінні, щоб зберегти життя американців у майбутньому і допоможе нам більше цінувати потреби українських військових. У вас понад 30 років військового досвіду, зокрема в Афганістані. Ви маєте кілька нагород «Пурпурове серце». Чи допомагає вам цей досвід краще зрозуміти Україну? Дуже хороше питання. Майже 37 років. Це великий термін, який я провів у військовій формі. Я встиг побувати у багатьох ролях. Від рядового солдата і сержанта артилерії до лейтенанта та капітана у піхоті. Пілота гелікоптера. Попрацював також зі спецпризначенцями. Коли я потрапив до вас на фронт, я одразу зрозумів, що відбувається, адже я бував у такій ситуації. Але от що я вам скажу. Війна, яка зараз ведеться на Східному фронті в Україні, є набагато жорсткішою, набагато більшою, ніж будь-яка війна, яку ми бачили з американського боку. Навіть якщо повернутися до операції «Буря в пустелі», ті бойові дії тривали 100 годин. Тільки уявіть це. Ви на війні 2,5 роки, а у нас була війна 100 годин. Частково нам це вдалося, бо дуже багато засобів кинули на іракську армію. Вона одразу розвалилася, і війну вдалося швидко виграти. Ви ж намагаєтеся вести війну проти цієї величезної російської армії з набагато меншою армією, яку ви створюєте на ходу. Хочу поговорити про американську військову допомогу. Ми бачили, яким тривалим і складним був цей процес. Члени вашої республіканської партії вимагали конкретного бачення закінчення цієї війни, перш ніж ухвалити допомогу. Це обґрунтована вимога? Не думаю, що обґрунтована, і я висловлював це деяким своїм однопартійцям. Я казав, поки ви туди не їздили, поки не побачили поле битви, не розумієте людей, культуру, історію та всі речі, які вступають у гру, ви не можете висувати такі вимоги, тому що це нерозумно. Я казав, подивіться, де б ми не були, скільки мільярдів витратили на Афганістан, скільки мільярдів витратили на Ірак. Я намагаюся просвітити їх, показати, які проблеми тут, і наголосити. Ми не можемо встановити кінцеву межу, але ми мусимо підтримати Україну, поки вони не переможуть Росію. Крапка. Деякі люди побоюються, що цей пакет може бути останнім, враховуючи майбутні президентські вибори цієї осені, і що Європа та Україна мусять розраховувати лише на себе. Ви поділяєте таку думку?
Я не думаю, що це останній пакет допомоги. Думаю, їх буде більше. Єдине, що буде потрібно, це щоб ця допомога була специфічною і люди знали, що в них. Бо вони думають, що ми просто беремо мішок готівки і віддаємо його. У багатьох випадках більшість грошей, які ми даємо, припадає на систему озброєнь США, які допомагають американській економіці. Тож я вважаю, що потрібно провести просвіту деяких виборців, щоб вони зрозуміли, що це не те, що гроші йдуть далеко-далеко, що вони допомагають нам і допомагають Україні, що наша армія буде краще підготовлена, якщо буде переймати досвід України. Думаю, буде більший стимул Європи, щоб вона взяла більше на себе відповідальності, і це нормально, бо для них загроза буде ближчою, якщо Росія вирішить йти далі. Тепер щодо вашої думки, щодо президентських виборів, вони наближаються. Хто знає, хто переможе? Мабуть, 50 на 50. Я б не боявся, що у разі перемоги Трамп обов'язково кардинально змінить політику. Я думаю, багато в чому справа у внутрішніх чварах. Коли ми надавали лише нелетальну допомогу, пам'ятаєте, що Трамп був тим, хто сказав, ні, дайте їм джавеліни, дайте їм потрібні системи. Тож я думаю, що реальність така, що ви й надалі отримуватимете підтримку. В Україні зараз постійно говорять про російський наступ цього та наступного місяця. Як ви думаєте, американські пакети допомоги прибудуть своєчасно, щоб стримати цю атаку? Є речі, які вже в дорозі. Я маю на увазі, щойно пакет допомоги був затверджений, справа зрушила з місця. Чи встигне вона приїхати? Я думаю, що Росія зробить деякі невеликі успіхи лише тому, що у неї є багато техніки, багато солдатів. Вони намагаються знайти слабке місце в лінії оборони, куди можна пробитися. Україна міняє підходи, щоб зупинити їх. Я ніде не бачу шансу для прориву росіян. Українці продовжать стримувати, а коли надійде озброєння, вони зможуть використати ці системи, які вдарять по російській стороні. І тоді ситуація більш-менш стабілізується. Зараз є реальна загроза для Харківщини. Люди бояться, що вони можуть просунутися до міста. Вони бомблять постійно його інфраструктуру, і перехопити всі ці ракети дійсно важко, тому що балістичні ракети і... Мала дальність. Так, мала дальність. Чи можна захистити місто за допомогою американської допомоги? У нас є системи ППО, які створені для перехоплення на короткій відстані. Петріот насправді не з таких. Він створений для перехоплення цілей на великій відстані. Ми вирушаємо незабаром до Харкова, тому я дуже пильно придивляюся до цієї теми. Гадаю, українці зможуть втримати лінію оборони, але будуть певні пошкодження та руйнування. Тому що це так близько, просто буде важко зупинити те, що летить. Ця ділянка буде складною до того моменту, поки не надійде правильна система озброєння. Щоб коли вони стріляли, радар відстежував азимут, і ви могли відкрити вогонь у відповідь. Якщо «Хаймарс» і «Атакамс» прибудуть, вони зможуть це зробити. Той, хто стріляє по Харкову, заплатить за це ціну. Але час не на нашому боці. Наші партнери в Європі та США дуже обережно ставляться до надання нам далекобійної зброї. Ми бачимо риторику, яка лунає не стріляти по об'єктам в Росії. Різні медіа писали, що американський уряд просив українців не стріляти по російським нафтобазам, бо їх дуже хвилюють ціни. Ви погоджуєтеся з такою позицією? Я не погоджуюся. Гадаю, що якщо використати хоча б трохи здорового глузду, вам не прийде в голову якесь інше рішення. Виходить, що ми просимо Україну обмежити свою здатність захищати свою країну та свій народ через ціни на нафту. Жоден солдат не повинен помирати, щоб стримувати ціну на нафту. Отже, моя думка на цю тему така. Якщо Росія запускає ракети з Росії в Україну, тоді Україна повинна мати можливість ударити у відповідь по Росії. А як щодо російських погроз? Чи треба нам їх брати серйозно до уваги? Вони фактично почали ядерні навчання в Росії та Білорусі. Чи вважаєте це серйозним аргументом, щоб переконати наших партнерів сповільнити допомогу? Звісно, така спроба є, але з плином часу, коли від Путіна постійно лунає така риторика, це все схоже на собаку, що гавкає. Досить скоро ви перестаєте помічати цей гавкіт.
Очевидно, що Путін оголошував багато червоних ліній. Кожного разу, коли ми перетинаємо червону лінію, приміром, коли США передали танки Абрамс, F-16, що ви не обрали. У багатьох випадках Путін виглядає як паперовий тигр. Він любить говорити речі, які звучать серйозніше, аніж вони є насправді. Він любить погрожувати. Але ви просто повинні зосередитися на тому, що потрібно робити заради перемоги. І не зважати на решту. Адже він розуміє, що якщо прийме рішення застосувати або тактичну ядерну зброю, або стратегічну, то буде відповідь з боку НАТО, буде відповідь зі Сполучених Штатів. Світ не дозволить йому використовувати ядерну зброю без наслідків. А він не захоче таких наслідків. В Україні зараз нові хвилі мобілізації, і наша влада теж намагається мотивувати людей. Які переваги мають американські військові, вступаючи в армію? Я чула про страхування для всієї родини. Може, щось подібне має бути і в Україні? Ймовірно, так. Ми маємо достатньо вигідний пакет, який отримують люди в армії. У нас є закон про інтеграцію військових, за яким є пільги для навчання в коледжі. Якщо ти маєш родину, то держава подбає про житло навіть на військовій базі, або уряд заплатить за житло поза межами бази. Є медична страховка, яка покриває усі витрати. Коли у вас велика економіка, то ви можете робити усе, що вам потрібно. Це легше. Ваша ж увага зараз зосереджена на перемозі. На жаль, коли більша частина ваших ресурсів йде саме на це, дуже важко організувати такі преференції. У себе вдома ви займаєтесь правами ветеранів. Як ви оцінюєте ситуацію зі ставленням до ветеранів в Україні? Які проблеми ви помітили? У вас дуже багато чудових ветеранів, і багато з тих, хто був поранений, повертаються на поле бою. Зазвичай це велика рідкість. Коли в нас є особа, яка, приміром, втратила ногу або щось інше, то вона йде на пенсію. Вона переходить кудись, де вона не має переживати за війну більше. Тут фокус досі на перемозі. І неважливо, був ти поранений чи ні, ви повертаєтеся, щоб допомогти іншим. Це дуже похвально і дуже сміливо, але те, що хвилює мене, це те, коли закінчиться війна, у вас має бути окрема система. У нас є так звана адміністрація ветеранів. Це спеціальний підрозділ уряду лише для ветеранів. І коли людина йде до госпіталю для ветеранів, там дбають про все. Ваші зуби, очі, щоб не турбувало все, вони це виправлять. У них є спеціальні лікарі, медсестри. Щоб таке ж зробити тут, щоб побудувати систему, потрібен час. Це буде одна з основних задач, коли війна закінчиться. І багато буде питань довкола ментального здоров'я, бо для багатьох з тих, хто на війні довго, це важко для мозку, від цього важко оговтатися. Оце ті виклики, які постануть перед вами, які потрібно буде вирішити, бо ви зобов'язані цим солдатам. Мої останні питання будуть такими. З якими меседжами ви поїдете додому з цієї поїздки? І яке послання лишили нашим українським глядачам? Перше питання те, що я хочу привести назад, це уявлення, яке розповіло б, яка насправді тут ситуація. Аби зробити це, я відвідав усі гарячі точки, побачив на власні очі, робив записи і фото. У мене була розмова з американським конгресменом, де ми обговорювали, що коли я повернуся, то хотів би зробити доповідь у Вашингтоні, де я викладу їм усю інформацію, що тут отримав. Моя мета не лише просвітити Конгрес, але й усіх інших, хто заслухає мою презентацію. Я зроблю так, щоб ніхто не лишився необізнаним щодо ситуації. Якби я міг лишити повідомлення українському народу, я б сказав таке. Світ спостерігає, і ми пишаємося всім, що ви зробили до цього моменту, і хочемо бути поруч, щоб допомагати вам до кінця. Дякую вам за цю розмову. Було приємно поспілкуватися з людиною, яка була військовою і може краще нас зрозуміти. Що ж, дякую вам за доброзичливість і за те, що прийняли мене.